Студенти-медики з усієї України слухають свою однолітку з Мюнхенського університету. Дарина Качур розповідає про роботу мозку людини. Сьогодні дівчина читає туторіум. Це лекція від студентів для студентів. Такий формат навчання практикують в усьому світі. Результати показують, що студент може набагато краще зрозуміти іншого студента, який говорить до нього його мовою, простою мовою. І це, власне, дуже ефективно, і сприймається так матеріал набагато краще, і запам'ятовується. Півсотні найкращих студентів на семиденній літній школі організовані німецькою службою академічних обмінів. Своїми знаннями у галузях нейро- та кардіофізіології діляться 9 провідних науковців з Німеччини. Професорка Тюбенського університету Ольга Гарашчук досліджує деменцію. Каже, захворювання нервової системи є в кожного другого німця, якому за 80. Щоб уникнути цієї недуги, слід більше рухатися, пильнувати за вагою та цукром у крові. Не палити, не дуже пильнувати за тиском в такому віці, в 40-50 років. Це теж дуже цікаво. Деменція – це дуже довга хвороба. Хвороба, яка, напевно, вже розвивається в організмі 20 років перед тим, як ставиться діагноз. Про захворювання очей розповідає студентам професор офтальмології. Каже, зараз головна недуга – близорукість. Якщо це невроджена недуга, то набути її можуть найчастіше учні і студенти. Одна важлива сага – важливо, що в дошкільному віці якомога частіше бувати на свіжому повітрі. Доведено, що якщо гуляти більше 2 годин на день, то це може загальмувати розвиток короткозорості на рік. Така літня школа у Львові вперше. Триватиме вона до неділі. Юлія Дев, Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини.